безперечно. А які пригожі у нас містини, а який чудовний сад. А як же там птушечки співають, заслухаєшся. А сажа, коли добре пригледишься, то можна уявить, что сам Васнецов свою Аленушку малевал тут. Чуете? Як журчить вода, гэта подає свой чистий, журботный голос наша Кремишенька. Нездарма и ансамбль наш так называется. Кажуть, коли наши девчаты запяют, аж у 6-м микрорайоне чувать. Чуете? Як на духи